Продовження доленосної історії сироти з Донеччини. Невже друзі з дитбудинку рідні брати і сестра? За результатом тесту ДНК. Я серце вибила. Правда, яка може змінити їхнє життя. Що вдасться з'ясувати про біологічних батьків? Взяли слід імовірного дідуся. Скільки насправді братів і сестер по крові? Пам'ятаю, за двох дівчин. Рідні сестри. Та чи воз'єднається родина у студії? ДНК свої. Новий сезон.